Та ви в хату заходьте. Так, да, заходьте, давай, заходьте. А ще й наперед. Добрий вечір. Зі свято було. Там котлет немає. Пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та всі килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос народився. Славімо Його! Добрі господарі, хай вам буде мир та щастя. Хай в вашому домі панують мир та злагода. Хай вам буде здоров'я на довгі літа. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Спасибо большое. Дякуємо. Дякуємо. Так, да. Так, спасибо большое. Дякуємо вам. Дальше вам дякуємо. Вона з вами калядувати піде зараз, собака. До побачення!